Зірвої голови збираються біля арени Львів, аби перевірити злагодженість екіпажу та справність техніки у бойових умовах. Щоправда, танкодром лише наближено схожий до середовища, в якому доведеться змагатися. Характер дистанції цього разу буде в гірській місцевості, буде вона прокладатися, тому буде відрізнятися від звичайних етапів, тобто які, в принципі, завжди організовуються кругом Львова. Є багато перешкод у вигляді болота, у вигляді повалених старих дерев, тобто які, в принципі, потрібно розчищати. Екіпажі гасатимуть по Старосамбірщині із завданням знайти 20-30 контрольних пунктів. Ними можуть бути споруди, дерева чи камені, позначені фарбою. Штурман займається навігацією і вказує пілотові на потрібні точки. Своє перебування на кожній із них слід зазнимкувати. Одна рука на фарбі, одна рука на машині. І штурман робить фотографію. Потім провіряє, щоб фотографія була чітка, щоб було видно номер бортовий машини і точки. Якщо світлина не відповідатиме вимогам, контрольний пункт не зарахують. До того ж, слід вкластися у 8 годин. Інакше команду дискваліфікують і усі зусилля будуть марними. Цю ділянку треба проходити обережно, бо тут глибока коля і вона суха. Якщо на швидкості в неї влетіти, то можна розбуртувати колесо ударом об берег. Так як в нас було на одних змаганнях така ситуація, і ми втратили багато часу, поки ми забуртували і накачали. Ці спортсмени називають себе любителями позашляхового мандрування, відкладають у автівки душу. Щоправда, застерігають від бездумного фарширування джипів модним устаткуванням. Усього, кажуть, має бути в міру. Звичайно, були такі колеса універсальні. Їх з'їздив, розумієш, вони не влаштовують за агресивнішу гуму. Так? Вона стерлася, вона також свої функції не виконала. І на змагання я взяв така дуже агресивна гума з великими зачіпами, на які просто їдеш, як на гусеницях. Також потрібно мати щонайменше одну лебідку та міцний бампер. Окрім спортивних і технічних правил, у спільноти екстремалів є ще й екоприписи. До прикладу, дистанції не прокладають заповідними зонами. Не будемо лебедитися тросом до дерева, тому що це пошкоджує кору. Так? Для цього є корозахисна стропа, якою дерево обмотується, і тоді чіпається гак. Національні старти із трофі-рейду розпочнуться 23 липня і триватимуть 2 дні. А локація змагань охопить більше 20 квадратних кілометрів. Марічка Думач, Роман Миленький. Головні новини Львова.